між мешканцями багатоквартирних будинків і газовими компаніями. За законом, газовики до кінця року мають обладнати індивідуальними лічильниками всіх своїх абонентів. Але задля економії вони намагаються нав'язати людям прибудинкові прилади обліку. При цьому половина мешканців часто вже має квартирні лічильники, тож тепер не хочуть платити ще й за сусіда. Газовики ж, недовго думаючи, карають такі незговірливі будинки відключенням палива. Подробиці після 15 секунд реклами. Ну, могу там сварить 2 яйца, 2 картошки розріжу на мілкі кусочки, положу туди, сварю. Майже місяць пенсіонерка Марія Олексіївна готувала собі їжу в чайнику. 300 родин у Запоріжжі виживали без газу, як могли. Паливо з'явилося лише напередодні. 1 лютого представники «Запоріжгазу» намагалися встановити будинкові лічильники, однак мешканці завадили. У багатьох уже стоять власні прилади, тож люди не хочуть у так званий газовий колгосп. У відповідь компанія просто відключила людям паливо. І таке покарання для непокірних мешканців міста за останні півроку газовики застосували вже втретє. Люди хочуть, звісно, оплачувати за ті услуги, які вони отримують непосредственно. А учитывая того, що у нас все-таки, да, ми стоїмо, перша труба у нас йде, це розподілити, на 2 дома. Як же можна рахувати в такому випадку взагалі один счетчик на 2 дома? У документах про відключення газу щоразу вказують різні причини, а сама компанія-постачальник палива є комерційною структурою. Тож міська влада не має права втрутитися в її діяльність. Півроку тому «Запоріжгазу» заборонили встановлювати загальнобудинкові лічильники, однак компанія його просто проігнорувала. Вони відключають газ під установку прибору учету, або під опресовку, або під перевірку внутрішньодомової системи газоснабження. Повірте, вони бумагами підкладаються дуже чітко. Кодекс передбачає це підписання актів про нарушення об відказі від установки общодомового счетчика. При підписанні цього акта в дальнішому розглядається на комісії, ну і послідуюча там процедура. Така ж ситуація і в Миколаєві. Там жителі теж блокують встановлення будинкових лічильників газу, щоправда, до відключень поки не доходило. Люди вимагають, аби їм, як і належить, встановили прилади у квартирах, щоб кожен платив за своє спожите паливо. Цього ж вимагає і закон, переконують юристи, і радять мешканцям відстоювати свої права у суді. Закон України про комерційний облік природного газу передбачає і передбачав встановлення саме індивідуальних лічильників газу у квартирах. Такого визначення, як загальнобудинковий лічильник газу, ні законодавчі акти, ні постанови НКРЕКП про затвердження кодексу газорозподільчих систем не передбачає. У «Миколаївгазі» пояснюють, на індивідуальні лічильники у них просто не вистачає грошей. Вартість будинкового вузла обліку газу менша, ніж встановлення індивідуальних лічильників газу поквартирно. Торік у Миколаєві мали поставити понад 900 будинкових лічильників, але встановили лише 42. До мережі підключили тільки половину. Газовики пропонують людям придбати індивідуальні прилади обліку власним коштом, знову перекладаючи свої проблеми на плечі споживачів. Олена Горячева, Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Олексій Уменський. Факти ICTV.